У поліції з'явилася ще одна версія причин пожежі в економічному коледжі. Загоряння могло статися через необережне поводження з вогнем. Про це повідомив начальник обласної поліції Олег Бех після першого засідання урядової комісії. За статтею «Службова недбалість» оголосили про підозру директору навчального закладу. У поліції підтверджують наявність інших фігурантів розслідування, але щоб кваліфікувати їхні дії, призначили ще низку експертиз та досліджень. Трошки швидко керівник слідства доповів про те, що у нас декілька підозр буде оголошено. Я вам що хочу повідомити? Про те, що тільки посадові особи ми можемо кваліфікувати дії за службовими злочинами. Однак в коледжі не всі особи були посадовими. Безумовно, є інші фігуранти і слідство триває. На даний час комісії я доповів вже перше напрацювання, які є, і які дійсно показують грубі порушення пожежної безпеки, а саме головне – евакуація людей, які там знаходилися. Тобто фактично вона була неможлива. Не було у навчальному закладі і автоматичної пожежної сигналізації. За словами начальника обласної поліції, у вахтера на першому поверсі містилася застаріла пожежна кнопка. Сигнал до рятувальників міг надійти лише після її натискання. У день трагедії вона не спрацювала. За словами першого заступника міністра внутрішніх справ, який очолює урядову комісію, пожежа в економічному коледжі має дати старт низці реформ. Мы будем смотреть, что необходимо сделать на местном уровне, что необходимо сделать на областном уровне, что необходимо, какие незамедлительно делать на уровне кабинета министров, ну и готовить предложения по изменению какой-то законодательной базы. Это мы будем обязательно делать, потому что, к большому сожалению, она несовершенна. То есть здесь много-много лазеек, которые ответственные лица, которые отвечают за безопасность, они от этого уходят и таким образом создают этот прецедент. Одеський губернатор у свою чергу повідомив, що з облбюджету виділять майже 3 мільйони гривень на виплату одноразової допомоги сім'ям загиблих. Раніше про виділення коштів говорили в мерії. У планах спрямувати матеріальну допомогу і з держбюджету. Також, за словами Максима Куцого, дітей загиблого пожежного Сергія Шатохіна та викладачки Гани Бортюк планують перевести на бюджетну форму навчання.